Хочешь снимать? Мама с папой. Что, что? Мама с папой. Снимать? Чего? Ты уже дрался? Да, вчера. Вчера? А сегодня будет такие, что 8 будет? Может и будет, але пізніше. А ти з Житомира? Чи через? З самого міста Житомир? В цьому раунді перемогу отримала спортсмен у синьому куті. Так. Другий раунд. Слідіть. Добре. Скандуй. Добре. Скандуй світи. Пушки вогнали. У цьому раунді перемогу отримала спортсмен у червоному куті. Призначається третій раунд. Готується пара Зілівський, Харківська область, Оглобля, Київ. Вагова категорія 35 кг. Потім Коротун, Житомирська область, Чернішов, Київ. Стоп! Ще не говорить,
цьому двобої перемогу отримала Токар Івано-Франківська область. Синій кут.